Доброго дня, друзі! Я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу автогенного обладнання «Данмет». Що хочу сказати. З 27 по 29 травня 2025 року в місті Києві відбувався 18-й промисловий форум. На цьому форумі я для себе побачив багато талановитих, зацікавлених і небайдужих людей. Як з боку виробників, так і з боку відвідувачів. Ми майже 2 роки не брали участі в таких заходах. І ось на цей раз, коли люди побачили наше місце на цьому форумі, підходили до нашого стенду, вони раділи, вони виказували радість на своїх обличчях, задавали питання: ви працюєте, ви в Краматорську, чи десь іще. І вони дійсно раділи, коли ми сказали, що ми працюємо, ми знову саме на гребні волни, ми знову в центрі событий, ми продовжуємо працювати. Було таке питання: а як же якість не постраждала від цього? Ну, я таким людям відповідав: міняються люди, міняється вік людей, але якість на нашому заводі залишається такою, якою була вона заявлена на самому початку. І ми навіть робимо ще більше для того, щоб ця якість була завжди на висоті. Що питали люди? Що питали відвідувачі? Що питали навіть учасники цього форуму? А що у вас новенького? Так, у нас є новенькі вироби. Ну, наприклад, пальник 248. Подивишся зовні, ну, майже нічого нового, але нове є. Це той мундштук, який на ньому стоїть. Мундштук зірочка. Вона дійсно зірочка, бо сяє і робить цей вироб ще кращим, ще потужнішим, ще більше працездатним. В чому річ? А в тому, що цей пальник дозволяє замінити низку мундштуків із 1 по 6. Не потрібно з собою носити декілька наконечників. Поставив мундштук зірочка, і ви можете налаштувати потужність, яка відповідає потужності як 1, так і 6 номера. Сфокусоване полум'я, потужне, сфокусоване, вона підвищує працездатність цього виробу і дарує радість користувачеві. Інші вироби, які нові. Ну, воно може і не нове, але судячи з того, що навіть ті наші замовники, які постійно беруть нашу продукцію, відкривають для себе такий виріб, як оптимізатор. Коли задаєш питання: а які види робот ви виконуєте? Ми зварювальники варимо чим? Аргон чи СО2? І коли задаєш їм питання: хлопці, а ви знаєте, що таке оптимізатор, як його використовувати для газового зварювання? Хтось чув, а більшість навіть зовсім не чули. І коли каже, що це той виріб, який дозволяє користувачеві економити кожен 3-й балон аргону або СО2, бачиш на обличчях зацікавленість, здивування, а потім у них виникає бажання: дайте каталог, дайте вашу картку, дайте реквізити, я дам нашим фахівцям, нашим хлопцям, це дуже корисна річ, потрібно про це казати і це потрібно нам придбати. І навіть ті, хто стоять поруч і чують, як відповідаєш на це питання даному чоловіку, також починають брати каталоги чи візитки. Що ще новенького? А новеньке є. У нас з'явився новий виріб
різак Донмет 185 Trident. Це різак, який працює на рідкому пальному, на суміші рідкого пального і кисню. Цей різак вібрав в себе все те гарне, все те потужне, що було в різаку Вогник 181. Але тепер в різакові Trident є важіль, який дозволяє також економити кисень при виконанні газополимоневих робіт. Також цей різак може працювати і на суміші бензину з киснем. Якщо підсумувати усі його корисні якості, то цей різак має важіль, легкий, працює на чотирьох видах палива. Це бензин, дизель, газ і, як бонус, пропан. Якщо працюєте на дизелі, газу і пропані, ви нічого не змінюєте. Ви тільки міняєте у бачку вид палива або ставите пропановий балон. Якщо ви хочете працювати на бензині, вам потрібно тільки змінити зовнішній та внутрішній мундштук. І різак у вас працює на бензині. Оце те, що нове. Є ще більш новинок. Це є новинки і в вентилях, і в горілках, різаках. Всі ці новини, вони вдосконалюють вже існуючу продукцію. Роблять її ще більше конкурентоспособною, ще спроможною, ще більше зацікавленою для користувачів. Що мені ще хочеться сказати за виставку? Це молодь. Молодь, яка приходила на цей форум. Я бачив групи відвідувачів, яких приводив вчитель чи фахівець з навчання. Я бачив майстрів навчання з ПТУ, ліцеїв. Позапрошлому році я був у місті Вінниця, де проводились навчання учнів ліцеїв газозварювальному виробництву. І от всі ті, хто були у Вінниці, були на цьому форумі, і що мене дуже вдохновило так це те, що люди небайдужі, вони не опускають руки, вони шукають інформацію, шукають ті передові методи, ті передові знання, яким можна навчити своїх учнів. Про що я кажу? Ми в цьому році, на початку цього року, випустили посібник для виконання газополимоневих робіт. Це отакий невеличкий посібничок, але та інформація, яка в ньому є, дуже корисна. Про що річ? Ми зараз живемо в перехідний період, коли ще діють деякі ГОСТи, але вже наповну діють європейські норми, ISO, DIN. Де брати інформацію? І от ми цьому посібнику даємо інформацію. Як маркувався балон, наприклад, як маркувався балон кисневий або пропановий за ГОСТом, як тепер маркується за ISO, де те міста, де маркуються, як розшифрувати, скільки заповнювати пропану, яка ємкість балону, де це читати. Тут ця інформація є. Також рукави, як за ГОСТом, як за ISO. Ті ж самі редуктори, вони по ГОСТу були там БКО, а зараз, наприклад, РО, і ще якась інформація, яка споживачеві невідома. В цьому посібнику все це є. Так от, майстри ПТУ ліцеїв оці посібники розмітають як пиріжки на ринку. Бо та інформація, вона дуже корисна і дуже вона зібрана в кубку. Вона не
її не потрібно вишукувати на просторах інтернету. Якщо вам потрібно, також придбайте. Вона є на нашому, інформація про цей посібник є на нашому сайті. Заходьте, дивіться, читайте, знайомтесь і придбайте. Молодь. Так от про молодь. Дивлячись на те, як не тільки школярі, не тільки учні там, ліцею приходять, але й самі хлопці от приходять один-два, підходить один питає, а скажіть, будь ласка, а як відрізнити пальник від різака? Починаєш йому розповідати. Подивись, скільки вентилів. Якщо 2 – це пальник, якщо 3 – це різак. Потім розповідаєш, який за що відповідає, учень починає розуміти. І ти бачиш в очах, що він радий. Він радіє тому, що його не відбуцнули, його почули, його вислухали, розповіли детально, розжували все, як на блюдечки, і подали цю інформацію. Він задоволений, пішов, взяв наші реквізити, а деякі були такі, що підходили, а можна буде купити у вашу там чи ключа, чи мундштук? Можна, але в кінці виставки підходьте, ми підемо на зустріч. І такі моменти були. І ви знаєте, оці зустрічі з молоддю, які приходили на цей форум, вони дають мені таку впевненість, що країна, яка має таку молодь, вона буде жити, вона буде розвиватися, у неї буде майбутнє. От і ви, мої любі друзі, заходьте на наш сайт, читайте наші каталоги, дивіться наші відео в Тіктоку, де там на Ютубі, заходьте на нашому сайті на Donmed TV, де є вся відеоінформація про нашу продукцію. Ми дуже раді, що можемо відповісти на всі ваші замовлення. Знайте, що Donmed живий, Donmed існує, Donmed і далі буде працювати на те, щоб ви мали можливість отримати те, що вам потрібно для вашої праці. На все добре, бувайте здорові!